На аглофабриці комбінату імені Ілліча групи «Метінвест» триває реконструкція. Металурги встановлюють системи очищення. Завершити роботу планують до кінця 2020 року. Говорили і про конвертерний цех. Там уже працює нова машина безперервного литя заготовок. Влітку зупинили на ремонт із заміною газоочистки третій конвертер. До цього нові системи газоочистки були побудовані на інших двох конвертерах. На осучаснення підприємства група «Метінвест» виділила приблизно 8 мільярдів гривень. Керівництво комбінату наголошує, всі проєкти виконуються за графіком. Закуповується нове обладнання та ведуться роботи з модернізації. В первую очередь то, что можно было сделать максимально быстро, оно было сделано быстро. Закрыто производство агломерационное на Азовстале, частично ограничена работа Коксахима, закрыто мартеновское производство на комбинате Ильича, закрыта работа Слябинга, закрыта работа нагревательных колодцев. Это то, что было просто сделано сразу. Щодо ситуації зі Шлаковою горою, у громадськості виникли питання. Металурги наголошують, без допомоги держави не впораються із вирішенням проблеми. І потрібна чітка державна політика у цьому питанні. Підтримують їх і представники обласної влади. Створення промислових полігонів на території області, засипка, скажімо так, якихось із кар'єрів, це буде неправильно. Что касается Шлаковой горы, то действительно здесь вариант, я вижу его один, это использование шлака в строительных целях. То есть это либо дороги, либо строительная отрасль. Мы не единоразово подавали документы для того, чтобы ввести изменения в законодательство и обязать строительную отрасль использовать шлак. В нормативной базе строительной индустрии нормативы этот прописать и все, потому что сегодня строители не имеют юридические возможности такой материал взять в работу. В кінці зустрічі генеральний директор комбінату запевнив, компанія «Метінвест» відкрита до діалогу з громадськістю та виконує екологічні зобов'язання за планом. Металурги стверджують, такі екскурсії готові проводити регулярно. Валентина Чурікова, Нестор Бондаренко. Інформаційна програма «Дзеркало».